Так, добрий день, мої любі друзі, добрий день. Ну, добрий вечір, ще не скажу, бо 16:45. Боже, ми вже закрилися, прийшла додому. Понятно, що, слава Богу, що є вода, світу нема. Зараз включу генератор і буду хазяйка. Боже, якщо мої собачки, вони просто лежать в тіньочці. Ви представте, яка до кота. Цинкер інший нормальний. А Льома, він же ж у мене московська собачка, московська сторожева. Боже, він бідненький, весь такий, пиля моя водичка. І саме головне, не хочу, щоб я його вливала. Був маленький, так любив воду, зараз не любить, тікає від води і все. Я сьогодні буду хазяйка. Зараз наварю уху, нажарю кабачків, постільку зараз сніму. Боже, душик прийму і просто буду відпочивати. Так що, любі мої друзі, а ну напишіть, хто сьогодні що готовий? Світульки буде уха. Я взяла брюшки, зараз я їх вимочу. Я так люблю їх, знаєте, коли вони повариться, ото смакувати косточки. А ну, хазяйчики, хто що готовий? Поки уха моя вариться, я включила генератор, тому що світу нема, слава Богу, є вода. Генератор працює. Боже, пішла під ту свою шлангу, змилася. Це просто, це, знаєте, от в чому мама родила. Добре, що в мене є це платічко, воно таке, знаєте, йому вже, Боже, йому вже год 5 чи 6, ну я його так люблю, що воно вже навіть є такі місто, де, знаєте, така є така річ, яку ти любиш і не вестируються. Оце у світулечки вона. Хотіла зав'язати хустинку на голову. Яка хустинка, пара в голову, зав'язала обуч. Так, любимо, ви колись мене питали, і я не пам'ятаю, хтось мене питав, яка я була раніше, ще моя Аня була маленька. Дивіться, тут ось є фотографія, дивіться, я вам покажу, де я Аню родила, де моїй Ані 2 неділі. Подивіться на мене. Ану, хто мене узнав? Ану, дівчатки, напишіть, ви мене узнали? Ні, ну тут я, звісно, я вам говорю. Ви кажете мені похуда, допустимо, Світа, ти хочеш похуд. Ні, не кажете, вона бур кажете мені бути такою, як є, що я запуталася вже. Сонце в голову дало. Дівчатки, от така я була, моїй Ані було 2 неділі, як я її родила. Я була так. Ні, не дай Бог, ні, я лучше буду казати, пишна, красива жінка. Так що, красотулечки, уха вариться, зараз будуть кабачочки, ну я вам все потім покажу. Так що, ваша світулечка вдома, Господи Боже, яка жара, це неймовірно. Ну, генератор творить чудеса, кондиціонер, хоч, знаєте, в хаті прохладненько. Так, любочки мої, хазяйнулечки мої, я вам показала, я вам кожен день щось нове показувати, а то все зразу неінтересно, хорошо? Так що, давайте, працюємо далі, бо я зараз буду перебирати всі фотографії і потім, хто буде все робити. Мої красотулечки, отак мріє ще трошки моя уха. Отака вона в мене, знаєте, жиденька, я ж казала вам, я люблю брюшки, помідорка, ну що ще треба, дивіться. Ваша світулька хазяєчка, як ви думаєте? Так, хазяєчки, хто сьогодні що готовий? Якщо ви думаєте, що приготувати, приходьте тільки рано утром, беріть у мене брюшки. Подивіться на ці брюшечки. Тут їх можна, знаєте, вони ж у мене не обрізні. Подивіться, яка у мене уха. Картошечка. Ну що, хвали себе, губенько, хвали любенько. Ну а хто? Правильно, дівчатки мої? Так що всім приємного апетиту. А ваша світулечка, так тихо, бо одні ногті торчать, завтра йду на корекцію. Отак, мої хорошенькі. Отака в мене ухичка вийшла. Бачите, така вона куснятінка. Субота і всі у мене такі трудяшки. Наварили, настирали, на все наробили. Правильно, просто немає світу, звісно, тяжело. Ну генератор, Господи Боже, я... Знаєте, от що я люблю часний дом? Що ми живемо тако 5 вулиць від цивілізації, де й машини не їздять. До мене, щоб машину з'їхати, треба 15 пагорбів проїхати. Ну, у мене тихо, спокійно, взагалі, очень хорошо. Генератор, звісно, цей конвектор не тихо працює, але все одно, знаєте, все одно. У вольєр собі поставили і все. Так, дівулечки, уху показала, вам показала. Зараз вам світулечка ще покаже кабачочки. Кабачки, да, я, знаєте, як люблю. Кабачок, майонезик, чесничок. Кабачок, майонезик, чесничок. А зверху жовта помідорка. Жовта. Ось, у мене ще залишилася картошечка, я ж хазяйка, думаю, ну що. Ну давай, Світуля, молоду картошечку з укропчиком, з масочком тако зварила. Ще знаєте, що сюди? Сюди тюлечки, отої тюлечки з пряностями. Боже, я вже сплю, бачу, коли я її тако їм. А наутро встаєш, королева бензоколонки віддихає. Губи, о, глазаво. Ні, ну глаза не треба, а губи – це прекрасно. Так що, любі мої друзі, ваша світулечка вместе з вами сьогодні хазяєчка. Да, наварила, наубирала, та постіль вже і висохла, все висохло. Чистота ідеальна і порядок. Уже можна спокійно іти ще раз прийняти душ, нога на ногу і відпочити. Так, мої хорошенькі. Ви мої хазяєчки сьогодні, ви всі сьогодні. Сьогодні субота. Ну, субота є субота. Ви знаєте, що ще хотіла вам сказати? Я, допустим, це вже я присіла, це вже зробила абсолютно все. Все, пол помила, стирала, змила, опять двор помочила собачкам водичку, опять помила, тому що вони бігають, аж у 4 собачки, і вони ото слюну ж пускають, і ото ж та водичка, ви розумієте. Я хочу вам сказати, якщо б у мене ще була б робота, я б не присіла, тому що коли ти вже, знаєте, коли ти робиш, да, і все, присів, все, уже не хочеш вставати.
А зараз можу спокійно присіла. Ще одне, знаєте, що залишилось? Піти, прийняти свій душ Шарко, який кокос мені порвав ту шлангу. Я вам кажу, купила нову шлангу, аж досадно, я вам говорю. 6 чи 7 метрів шлангу, і кокос мені зробив її в дірку. Включаєш її, тут я ж кажу вам, не треба дощ на дворі, у мене дощ со шланги. Піду ще прийму душ, ляжу на диван, задеру ноги і буду дивитися про Ню Прокопівну. Всім хорошого вечора.